Місто завмерло, а від посмішок стало аж тепліше. Львів зустрічав свій головний різдвяний атрибут. 14-метрову ялинку привезли до оперного театру аж з Білогорщі, а супроводжувати таку поважну красуню довірили лише патрульним поліцейським. Символічно, що ялинку Львову подарував чоловік на ім'я Йосип, і вирощував він її на своєму подвір'ї аж 20 років. Каже, що просто хотів у цей нелегкий час подарувати людям казку та добро. Ну не скажеш, що спонтанне, бо ми вже так цей. Може, якби не той такий час, може цей, бо тут бачите, всім непросто. І хотілося, щоб хоч щось трошки стало веселіше, радісніше всім, а не тільки нам. Красуню вже встановили на площі біля оперного театру, і цьогоріч замість різдвяної зірки верхівку прикрасять протитанковим їжаком.